Євген Гомонюк – менеджер з комунікації комунальної установи Агенція розвитку Миколаєва. Обожнює фотографувати, лізти в гори, захоплюється дикою природою та екстремальними подорожами. Девіз – людина старішає лише тоді, коли втрачає здатність любити. Мріє про подорож в Ісландію. Так, Євгене, вітаємо тебе у нашій студії. Доброго ранку. Як настрій, як справа? Традиційне запитання для всіх наших гостей. Настрій робочий, тому що у нас дедлайни, і ми готуємося вже робити арт, можна сказати, наповнювати мистецтвом різними цікавими івентами жовтень. Про один із них я сьогодні розповім. Так, якраз ось вже наступного тижня відбудеться громадський проєктор, правильно? І я пропоную зараз нашим глядачам якраз переглянути анонс, а потім ми ще поспілкуємося. Миколаїв вшосте стане столицею українського кінематографу. Найкращі фільми від українських та зарубіжних режисерів, зіркові гості, традиційна червона доріжка під джазовий акомпанемент та спеціальний музичний гість Айна Вільберг. Все це 11 та 12 жовтня на фестивалі короткометражного кіно «Громадський проєктор» в концерт-холі «Юність». Фестиваль проходить за підтримки благодійного фонду Ігоря Янковського, ініціатива «Заради майбутнього» та Миколаївської міської ради. Квитки на фестиваль можна придбати на сайті досугової каси kassa.mk.ua та у касах концерт-холу «Юність». Всі подробиці на сайті www.proyektor.in.ua. Зустрінемось на громадському проєкторі. Так, отакої, друзі, як ми вже і казали, так, громадський проєктор 6 у Миколаєві. Євгене, розкажи, будь ласка, детальніше про цей фестиваль. Так, ми вже зазначили, що він в 6, тобто в нього доволі така немала історія, як для фестивалю. Так, і фестиваль з маленького такого провінційного, він розрісся і охопив велику географію учасників, і навіть цього року є міжнародні учасники з Казахстану, Вірменії, Росії, Білорусі. Відповідно, він розростається, він доросліше, і нам це приємно, тому що Миколаєві, ну, це є унікальна для Миколаєва подія, тому що він народився в цьому місті, і він, в принципі, позиціонує перед кіноспільнотою Миколаїв як місто, де є кіно, хоча б на фестивальному рівні. До речі, миколаївців багато, ось цікаво. Миколаївці подавали свої роботи, ну, але в шорт-лист відійшли інші учасники. Взагалі, цього року також так не буде миколаївців, так? В шорт-листі так, не побачать, хоча було подано 120 фільмів, з них відібрано 17, відповідно. Географія дуже різна, є маленькі міста, що доказує те, що знімають кіно не лише в Києві чи Харкові або в Одесі, де є кіностудія. Знімають його цього року і в Ужгороді. В Ужгороді буде учасники знову Волинського маленького міста і там з селища Київської області навіть. Які, до речі, умови для подання ось цих короткометражок були? Який там ліміт за часом там, чи тематика? Розкажи, будь ласка. Цього року тематика, як і минулого, не визначалася. Подавалися фільми в результаті опенкола. В середині серпня були підведені підсумки. Команда, організаторів, журі там відібрала шорт-лист. Це була, ну, досить така плідна, кропітка робота. Ми там сперечалися про деякі фільми, там так, ні. І в чому ще, можна сказати, складність і одночасно цікавість цього процесу, тому що в нас в команді зараз розділені між двома містами. Між Києвом і Миколаєвом, тому що президент і засновник фестивалю Андрій Лахматов, він зараз мешкає так, в столиці. І ми як, вітання, як платформа «Майарт» і агенція розвитку, то ми займаємося організацією тут на містах. І, ну, це і складності з комунікації, і деякі можливості навіть. Тому що те, що ми не можемо вирішити тут на місцевому рівні, він може там вирішити десь в Києві ближче. Дотиснути. Ближче, так, до артистів, ближче там до членів журі і так далі. Тобто в цьому є і плюс, і одночасно складнощі. Ми з друзями спілкувалися, і у нас виникло ось таке от побоювання, що фестиваль вже масштабний, недостатньо масштабний, а масштабний. Це коли дійсно фільми надсилають з різних країн. І ми почали боятися, що він перекочує потрохи з Миколаєва в Київ.
Не думаю, тому що головний партнер фестивалю Фонд Янковська, він зацікавлений в тому, щоб розвивалися подібні, так, подібні заходи, вони розвивалися в містах, в регіонах. Тому що в Київ він перенасичений, навіщо йому підтримувати ще одну заурядну, ну, для Києва можна так назвати, подію. Для Миколаєва це реальна подія, такого нічого відповідного немає у нас. І є запит аудиторії. І це нормально, тому що в усіх регіонах є якісь аутентичні, можна сказати, для їх особливості або для того ком'юніті, яке там мешкає, якісь там фестивальні або різні такі двіжухи, можна сказати. До речі, ось окрім червоної доріжки, ми знаємо, що кожного разу ви придумуєте дрес-код. І, наприклад, минулого року, якщо не помиляюсь, то був кежуал, так? Я думаю, що буде цього року? Якихось жорстких правил не буде, але це як Black Tees. І, можливо, буде також кажу, ми ще такі деталі не вирішували насправді. Ще не анонсували конкретно доріжку, анонсували лише продажі квитків, тому що їх насправді розбирають, так? І це нормально, і це класна тенденція. І це круто, коли люди готові платити за послугу у вигляді творчої якоїсь, не знаю, досугу, так? Це нормально. Ми паралельно робимо безкоштовні івенти. Це є квитки необхідно купляти, але це пов'язано з організаційними витратами. Тобто вони по нулями будуть компенсуватися. Що ще буде цікавого? Можливо, ось ти зазначив, що буде журі артисти з Києва. Можу сказати, що вже 100% членом журі буде Ірма Вітовська. Ух ти. Так, я думаю, ще ви із нею зможете поспілкуватися. Було вона буде непогано. Два дні, на відміну від нашої гості, музичної гості, так, Айни Вільберг. В неї, хто не знає, вона є, ну, як всі є в Ютубі, можна подивитися, з настроєм бойовим йти слухати. Це буде, можна сказати, повноцінний концертний виступ в проміжку між підрахунком. Взагалі буде декілька сюрпризів, і автопаті тематичні, кіновечірки, і, в принципі, всі ці два дні вони будуть про кіно. Такі насичені. Да, і тому Миколаїв на ці два дні буде таким кінодвіжем всеукраїнським. Ти зазначив, що будуть сюрпризи. Які будуть сюрпризи, окрім того, що до нас завітає артистка Ірма Вітовська та співачка ще? Сюрпризи, по-перше, будуть для переможців, тому що кожен з них в кожній номінації. Є три основні номінації. Вони отримають по 15 тисяч гривень. І сюрпризи для глядачів – це і музичні якісь цікаві речі, які вони побачать і під час червоної доріжки, і всередині залі. Поринання в цю атмосферу є найбільшим сюрпризом, тому що це несподівані якісь знайомства і взагалі привід зустрітися в кінотеатрі «Юніс» всі ці два дні, провести в колі кінодрузів. Можна так назвати. А ви вже переглянули, так, всі стрічки. А на яку тематику є стрічки? Які теми, проблематика? Ми тут на місцях ще не всі переглянули. Переглянули лише трохи часу. Ті, де були якісь питання, ми допомогли як в свої 5 копійок внести. Теми різні. Люди знімають кіно про людей і особливо про документальне кіно, а й буде ще анімація цього року, що окремо буде приз анімаційний, і можу сказати, що відібрані учасники, вони дуже відомі вже в світі, і є, наприклад, ця анімація, те, що я просто знаю, тому що готуюсь паралельно до іншого анімаційного кінопоказу Миколаїв. Який відбудеться 5 жовтня, так? Так, відбудеться 5 жовтня, також вас запрошуємо туди, це раніше. Фітвільний. Так, я фітвільний. І, буде супер, буде цікаво, насправді. Якщо ти вже зазначив за анімацію, яка відбудеться 5 жовтня, пропоную зазначити для наших глядачів, і де відбудеться. Відбудеться в холі 8-го причалу, там, де відбудеться відкриття виставки. В принципі, там буде все відбуватися протягом жовтня. Кінотеатр «Юніс» – це
окремий захід, окрема локація, і в принципі можна зорієнтуватися, їх лише дві жовті. А для кого цей захід буде цікавий? Ой, насправді, ми коли показували кіно, там американське кіно Миколаєві, ми думали, блін, яка аудиторія цільова, да, цього заходу. Ми завжди думали, що це одні ті самі люди. Ну, одні ті самі люди, це, в принципі, широке поняття, так, але ми їх всіх знаємо. Але ми зробили рекламу тоді в Інстаграмі, налаштували на іншу зовсім аудиторію, і вона прийшла, ця аудиторія, на кіно. Тому для кого? Я думаю, для всіх. Тому ну, це будуть і батьки, і там люди більш дорослішого віку, і, я думаю, школярі, студенти, і взагалі, ну, в принципі, люди, які цікавляться, я думаю, саморозвитком, і що ж цікаве, що в світі, окрім там дома, роботи. Тобто це для всіх. Ну, такий спосіб вирватися з цієї рутини, правильно? Розумієте, червона доріжка – це, ну, світське, такий світський захід. Відчуй себе зіркою. Так, червона доріжка, протягом години можна йти там з келихом шампанського, фотографувати, спілкуватись з авторами фільмів. Відчуй себе аристократом. Їх буде до 10. 10 авторів фільмів приїдуть в Миколаїв з різних куточків, аби представити своє кіно, ще журі, там організатори, київські гості. Тобто це буде такий миколаївський світський бум, там можна надягати все найкраще і приходити, дивитися на один одного, показувати себе, а потім йти дивитись кіно. Ми, до речі, знаємо, що в Одесі так само є Каннський кінофестиваль, і в інших містах теж є свої кінофестивалі. Чи може Миколаїв позмагатися і з часом перестрибнути такі фестивалі? Все можливо, все залежить від, від всім відомих умов існування таких фестивалів. Ну, різні бюджети, різні можливості. Тобто це від цього залежить. На яку кількість людей ви розраховуєте відвідувачів? 1000 відвідувачів протягом 2 днів. А скільки, до речі, може вмістити юність, ось концерт-хол? Скільки людей там? Ну, чи ви будете ще стільці? До 500 людей можна вмістити. А ви розраховуєте на 1000? Ну, ні, до 500, тобто це 500. Я просто 500. Не пам'ятаю там плюс-мінус ще кілька. Але, ну, так ми округлюємо 1000. Ну, насправді, я не просто так запитала, тому що пам'ятаю, коли стартували ось перші роки громадського проєктору, то деякі люди, якщо їм не вистачало місця, вони просто сідали ну, перед сценою. Ось на свою там курточку, наприклад, тому що вже холодно. Я думаю, всі ці організаційні моменти будуть вирішуватися по ходу, так? Тому що, ну, зараз складно. Але ображеним не залишиться ніхто, правильно? Я думаю, ніхто, так. До речі, у нас ще будуть волонтери з Української академії лідерства, тому там будуть ще люди, які там будуть залучені до цього показу. Тобто в залі буде, окрім тих, хто, ну, купив квитки, будуть ще, ну, багато як оргперсоналу, команди, тобто фестивалю. Тобто все буде на рівні? Да, так, так, так. А голосують, буде, до речі, тільки журі, чи голосувати будуть і наші миколаївці, які завітають? Миколаївці будуть голосувати, тому що є окрема номінація, приз глядацьких симпатій, приз від фонду Янковського. Тобто, так, да, буде нагороджений фільм глядацьких симпатій. І глядачі також будуть голосувати, обирати те, що їм більш подобається. Я думаю, що це головне, що їх голос буде врахований. Звісно. А вхід тільки з квитками, так? Так. А що ж, давайте нагадаємо, де і коли відбудеться захід. І о котрій початок. Захід відбудеться 11 і 12 жовтня, червона доріжка, старт 18:00. А, і на який час це приблизно розраховано? До 9. До 9:30. Плюс-мінус, так. Да. А, дякуємо за візит. І знаєте, друзі, це неймовірно, коли в нас у Миколаєві стаються такі ось події, тому що дійсно цей фестиваль заслуговує на увагу. Він може стати ось такою візитною карткою Миколаєва, і, можливо, дехто навіть за кордоном буде знати про Миколаїв саме завдяки ось таким івентам. Євгене, дякуємо за візит, бажаємо вам лише розвитку і повної-повної зали розкуплених квитків.